8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Попри перемир'я, бойовики поновили мінометні обстріли українських позицій, вели вогонь по Троїцькому та Луганському. З гранатометів били по Авдіївці та Пісках поблизу Донецька. Загалом за добу 5 ворожих обстрілів. У Карпатах загинув турист із Ужгорода. Його тіло рятувальники знайшли вчора біля гори Вихід. Чоловік і ще двоє його товаришів вирішили самостійно піднятися на гору Піп Івани з боку Рахова. У понеділок на їхні пошуки кинулися рятувальники. Один із туристів зумів самотужки спуститися, ще одного знайшли пізніше. Чоловіки повідомили, що третій товариш загинув. За попередньою інформацією, у нього стався серцевий напад. У Смілі на Черкащині ледь не оштрафували водія, який став жертвою бездоріжжя. Пробивши 2 колеса у ямі, чоловік викликав правоохоронців, щоб ті зафіксували це, бо збирався подати до суду на комунальників. Але натомість його самого звинуватили в порушенні правил дорожнього руху. Бездоріжжя у Смілі починається на самому в'їзді, а закінчується на виїзді. Жартують місцеві водії. Але минулої суботи Дмитру було не до жартів. Потрапивши у невелику яму, чоловік позбувся одразу 2 коліс на автомобілі. Їхав спокійно, нікуди не поспішаючи. Була калюжа. І в калюжі, що оказалося, була канава така, що я розрубав 2 скати. На місце події Дмитро одразу викликав поліцію, адже мав намір згодом подати позов на смілянських шляховиків. Та приїзд правоохоронців поховав всі його надії на відшкодування збитків. Відібравши у водія заяву, поліцейські наголосили, мають скласти протокол про порушення Дмитром правил дорожнього руху із мінімальним штрафом у 340 гривень. Ви мали предугадати цю ситуацію, предусмотреть, якоби, як говорять, що ви повинні були загальмувати, уникнути зіткнення з цією ямою. Ви ж самі бачите, куди об'їхати. Тут скрізь ями. Аби уникнути штрафу за порушення правил, Дмитро письмово відмовився від своєї заяви. Це автостанція, на якій чоловік вже після зустрічі з поліцією міняв гуму на своєму автомобілі. Робітники кажуть, на місці Дмитра може опинитись будь-хто. Да, маленька ямка, я ж говорю, просто шов, різкий обрив, тобто гостра яма. Скорость 20-30 кілометрів, воно готово. А от у Смілянському відділі поліції кажуть, за правилами дорожнього руху водій мав переконатись та передбачити аварійну ситуацію і бути обачнішим. Щоправда, його винуватість може визначити тільки суд. А от з письмовою відмовою Дмитро поспішив, впевнені поліцейські. Протокол міг би стати зайвим доказом у подальшій судовій справі проти дорожників. Працівники поліції роз'яснили йому механізм, яким чином в подальшому, якщо у нього буде бажання судитися і звертатися щодо відшкодування завданої матеріальної шкоди, він може звернутися до правоохоронних органів. Поліції запевнили, якщо чоловік все ж таки захоче подати цивільний позов на шляховиків, знайдуть йому всі підтверджувальні документи. Втім, сам Дмитро ще не впевнений, чи схоче судитись. Тим часом Смілянська мерія вже анонсує ремонт міських доріг, принаймні у центральній частині Сміли. Юлія Жешко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Проєкт розбудови мереж сільської медицини презентували 4 області України. На Житомирщині відбулася нарада за участі МОЗ, Мінрегіону та органів місцевого самоврядування щодо розвитку системи охорони здоров'я в селах. Серед першочергових завдань – розвиток телемедицини. Це дасть змогу сільським мешканцям отримувати консультації лікарів в режимі онлайн. Проєкт українські фахівці розробляють спільно із канадськими партнерами. Ми сьогодні хочемо зробити абсолютно інший підхід в наданні первинної медицини, ніж він був до цього. Це і питання можливості спілкування з другим рівнем, це консультація, можливо, пацієнта прямо з кабінету сімейного лікаря з узкопрофільним спеціалістом. Це можливість єдиної бази, коли узкопрофільний спеціаліст може звернутися до бази сімейного лікаря і отримати всю наявну інформацію. І це можливість, знаєте, зменшення часу, яке дуже важливо саме під час захворювань. Телемедицина вже врятувала не одне життя у Пакистані. У найвіддаленіших куточках країни за допомогою інтернету вирішують проблему з нестачею лікарень. Як працює ця система? Дивіться. Мохаммад, житель віддаленого села на півночі Пакистану, несе на руках свого дворічного сина у медпункт. Проте лікаря там немає. Фахівець приймає пацієнтів за сотні кілометрів у Карачі через інтернет. Позавчора я привів сина сюди, 3 дні у нього була блювота. Хвала Всевишньому, йому ліпше після прийому ліків. Сьогодні ми знову прийшли на огляд, його стан покращився. Усе завдяки препаратам, які виписала лікар. Попри поступове зростання економіки, за останні десятиліття Пакистан витрачав на охорону здоров'я менше 1% ВВП. Телемедицина, як у цьому селі, допомагає дещо заповнити прогалини. Тут інтернет-лікарня працює вже півроку, щомісяця приймаючи сотні пацієнтів з околиць. Спершу відвідувачів оглядає медсестра, а потім лікар ставить діагноз через відеодзвінок. Дуже зручно. Жінці-лікарю легше пояснити свої проблеми. Це перший такий заклад у нашій місцевості. Раніше такі послуги були нам недоступні. Такі клініки допомагають не полишати практику жінкам-лікарям, які, нерідко здобувши медичний ступінь, надають перевагу сімейному життю. Треба зважати на те, що чимало лікарок кидають роботу після заміжжя. І це проблема для суспільства, тому що в жінок починається нове життя. Вони вагітнюють, народжують дітей. Часто чоловіки чи інші родичі забороняють їм працювати далі. Як наслідок, багато лікарок втрачають навички. Програма медичних інтернет-консультацій підтримує уряд у співпраці з місцевими провайдерами. Така організація праці дозволяє лікаркам вести медичну практику, не виходячи з дому, а часом ще й бавлячи власне маля на руках. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». У Єрусалимі стіну плачу очистили від молитовних записок. Прибиральники понад 3 години діставали послання Богові, а потім за спеціальним обрядом захоронили їх на Оливковій горі. Таке очищення в Єрусалимі проводять 2 на рік, щоб звільнити місце для нових прохань. У Парижі запрацював ресторан, де більшість офіціантів і пекарів з обмеженими можливостями. Урочисте відкриття закладу спеціально запланували на сьогодні, до Міжнародного дня людини з синдромом Дауна. Замовити можна салати, канапки, каву, тістечка. Усе готують на місці. 1 такий особливий ресторан уже працює в місті Рен. І ще 3 планують відкрити в Бордо, Ліоні та Лілі. Національна паралімпійська збірна України повернулася додому. На іграх у Кореї спортсмени вибороли 22 медалі. Як зустріли атлетів у Борисполі, розкаже Даниїл Снісар. Цілими родинами з квітами і плакатами родичі паралімпійців почали з'їжджатися в аеропорт Бориспіль за кілька годин до прильоту спортсменів. Ми до Ігоря Рептіга приїхали. Пишаємося своїм чоловіком, тому що здобути на Паралімпіаді 3 нагороди – це золото, срібло і бронза. У загальному заліку зимових паралімпійських ігор Україна в цьому році на 4-му місці. У корейському Пхьончхані за перемогу боролися 30 наших спортсменів. На п'єдестал українські паралімпійці піднімалися 22 рази. У спортивній скарбничці 8 золотих медалей. В аеропорту збірну зустріли оплесками. Є в збірні і свої рекордсмени. Оксана Шишкова з Пхьончхана привезла 6 медалей. Серед них 1 золота за перемогу в біатлонній гонці на 10 кілометрів. Всі наші перемоги, всі наші нагороди, всі наші медалі нашої збірної паралімпійської України – це все ми присвячуємо нашій Україні і нашому народу. Спортсмени кажуть, перемога дійсно далася їм нелегко. Так, золото в біатлонній гонці на 15 кілометрів харків'янин Віталій Лук'яненко завоював попри біль у колінних суглобах. У мене проблеми з суставами, коліни. Все це давало певні складності до підготовки до старту. Гімн, звісно, наш. Це підняття флага на медал плаза. Це найбільші емоції. Та спочивати на лаврах паралімпійці не збираються. Більшість з них уже за кілька днів знову розпочнуть тренування. Попереду чемпіонат світу в 2019 році. Даніїл Снісар, Геннадій Анікенко, новини, телеканал «Інтер». Незграбне пограбування. Пригоди безталанного злодія зафіксувала камера відеоспостереження в торговельному центрі Мельбурна. Спершу чоловікові дверима прищемило ногу, а потім затисло рюкзак. Під час спроби перескочити через перила ескалатора він упав і засвітив обличчя практично на всіх камерах. Щоправда, грабіжник усе-таки дістався мети, зламав двері книжкової крамниці і, спотикаючись, виніс сейф. Та принаймні в чомусь злодієві пощастило, поліція досі його не впіймала. Успіху вам сьогодні у всіх справах. Побачимося знову о 9-й. До зустрічі.